Що зараз з Кримом відбувається? Сезон туристичний в Криму в цьому році буде тільки для наших дронів. Ми саме б'ємо по Криму, тому що така ціль, така задача – відрізати російські війська. Крим з півострова дійсно перетворився на острів. В Криму немає бензину. На заправках стоять черги. Купівлю палива цивільному населенню обмежили, а потім зупинили зовсім. Перебої зі світлом, готелі порожніють, ціни на продукти зростають. Окупаційна влада намагається тримати обличчя, але сама ж вводить нові обмеження. Сегодня с 13:00 вводится режим чрезвычайной ситуации в Республике Крым. Паралельно Україна б'є по мостах, портах, нафтобазах, підстанціях, залізниці і військовій інфраструктурі, як у самому Криму, так і навколо нього. То ми скоро повернемо Крим? Що робити українцям в Криму? Як усе це вплине на фронт? Що росіяни можуть спробувати далі? Розбираємось разом з експертами. З нами Євгеній Малік, ветеран 1-го окремого батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Захисник Маріуполя, пройшов російський полон. Зараз він керівник програм з нацбезпеки й оборони KSE University. А також Таміла Ташева, народна депутатка України, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим від 25 жовтня 2019-го, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим 2022-2024 років. Пояснюємо. Зі всіх новин, які ми бачимо вже кілька тижнів, стає зрозуміло, що в Криму відбувається не просто чергова серія ударів. Це новий етап боротьби проти російської присутності на півострові. Логіка проста – бити не тільки по військових об'єктах, а буквально по всьому, що дозволяє Росії використовувати Крим як військову базу. Тобто допомагає воювати з Україною. За роки окупації Росія перетворила Крим на гігантську військову платформу. Звідси працював Чорноморський флот, тут стояли комплекси ППО. Через Крим йшло постачання на південь, і звідси прикривали окуповані території Херсонщини і Запоріжжя. Через Крим Росія намагалася контролювати Чорне море. Але уся ця система має своє слабке місце. Крим дуже залежить від логістики. Його треба постійно живити з Росії. Тим же паливом, а також боєприпасами, технікою і людьми. Є тут не тільки військова, а й географічна логіка. Крим історично й інфраструктурно був пов'язаний із материковою Україною. Саме тому російська окупація з самого початку вимагала від Москви величезних штучних рішень – мосту, нових маршрутів, сухопутного коридору, постійного перекидання ресурсів. Умовних мотузок, які зв'яжуть Крим з РФ. Коли Україна б'є по цих маршрутах, це удари не по вічному російському тилу, а по конструкції, яку Росія роками будувала, щоб втримати окупацію. Для цього в 2016-му Росія почала будувати Керченський міст, а після 2022-го зробила ставку ще й на сухопутний коридор через окупований південь – Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Чонгар, Генічеськ, Армянськ. Саме по цих маршрутах зараз наносить удари Україна. Ізоляція Криму – це складний багаторівневий процес. Немає якогось одного великого удару суперзброєю, який усе зупинить. Але є шлях, яким рухається Україна. Якщо спростити, то спочатку пошкоджений міст, потім удар по порту, потім нафтобаза. Далі залізничний вузол, підстанція, знову міст. А там вже і ППО, яке мало все це перекривати. Росія може десь щось відремонтувати, замінити, перенести, перекинути додаткову ППО, забрати пальне в цивільних і віддати на потреби війни. Але коли це відбувається системно, ремонт одного зруйнованого об'єкта вже нічого не дає, і вся логістика гальмує. Крим – це частина російського військового південного округу. Це саме той округ, який відповідає за наш фронт в Херсонській області, Запорізькій, Донецькій та Луганській. Тому це все є частина єдиного військового замислу. Так як ми впливаємо на півострів Крим, так само йде і через цей півострів вплив і на російські війська, які наступають, наприклад, на Запорізькому напрямку. Ось тут і зараз, перебуваючи там логістику, ми перебуваємо
відрізаємо логістику, перш за все, російських військ. Якби їх там не було, ну, ніхто й туди б і не бив, в принципі. Тобто Крим – це, як би можна так сказати, це жертва обставин. Ми ж не б'ємо зараз, там, не відрізаємо Воронезьку область, наприклад, або там Брянську область, чи ще якусь. Ми саме б'ємо по Криму, тому що така ціль, така задача – відрізати російські війська. Бензовози їдуть довше, все потребує прикриття, охорони, запасних шляхів. Кожен літр пального, якого не вистачає, стає військовою проблемою. Тому паливна криза в Криму показує, що удари по логістиці вже відчуває весь окупований півострів, а не тільки російська армія. Окупаційна адміністрація пояснює дефіцит, який, втім, намагається приховати, безпекою і потребами критичних служб. Але фактично єдина найкритичніша сфера – це російська військова машина. Для людей у Криму це означає проблеми буквально на побутовому рівні. Складно кудись доїхати, дорожчають продукти, зростає тривога, посилюється контроль інформації. Але важливо назвати відповідального. Це не природна катастрофа, не щось сталося саме собою, а російська окупація і наслідок перетворення Криму на військову базу. Звичайно, що людям дуже складно, бо немає палива. Зараз, в принципі, його не продають. Якщо ще деякий час тому, до 21 червня, можна було його купити по якихось талонах, там максимум 20 літрів на людину, на машину, то зараз цього взагалі немає. Цивільному населенню його не продають, а лише якимось там так званим урядовим структурам окупаційним або військовим. Продукти харчування, їх набагато менше на полицях. Ну, полиці фактично напівпусті. Є перебої з електропостачанням, відповідно, є проблеми із водопостачанням, тому що насосні станції не можуть працювати, да, і надавати воду людям. Звичайно, що ситуація там на дорогах, відповідно, там теж ускладнена, да, бо фактично там люди не знають, яким чином дістатися до дитсадочків, до там шкіл і так далі. Тому ситуація складна, але мені здається, в будь-якому випадку ми маємо говорити, що всю відповідальність за цивільне населення на території окупованій несе країна-окупант, і саме вона не забезпечила наше українське населення на території півострова всім необхідним. Крим перестає бути так званою тихою гаванню і спокійним тилом для росіян. А побутова криза руйнує російську обіцянку про безпечний курорт. Окрема історія – залізниця, яка для російської армії завжди була ключовою. Бо війна потребує багато всього і постійно. Паливо, боєприпаси, техніка, інженерні матеріали, особовий склад. Щось можна довести автомобілями, але масштабну війну Росія звикла годувати саме залізницею. Тому удари по залізничних мостах, вузлових станціях, ділянках біля Джанкоя, Армянська, Керчі чи Феодосії – це удари по здатності Росії швидко перекидати великі обсяги вантажів усередині Криму і далі на південь. Удари по енергетиці, підстанціях ТЕС, газорозподільних і компресорних станціях означають, що Україна б'є по інфраструктурі, яка живить російські військові об'єкти – зв'язок, ППО, ремонт і управління. Ми намагаємось зробити так, щоб Крим більше не був для Росії базою, а лише тягарем. Вже є повідомлення про відключення світла у кількох містах Криму, обмеження роботи транспорту в Севастополі, вимкнення вуличного освітлення вночі і скорочення роботи торгових центрів та закладів харчування. Удари по військовій промисловості зачіпають саму промислову основу російської війни. Наприклад, гігантський завод «Кримський титан» в Армянську, до якого завітали українські дрони, виробляє базову сировину для виготовлення порохів, ракетного палива та вибухівки. Не остання ланка в російській військовій машині. Так само з Чорноморським флотом. Севастополь вже не місто руських моряків і небезпечний російський порт.
Після серії українських ударів значну частину кораблів і активності довелося відсунути до Новоросійська. Раніше Росія мала Крим як захищену базу, з якої вона тисне на Україну. Тепер Україна змушує Росію постійно рятувати сам Крим, підвозити пальне, ремонтувати мости, охороняти порти, закривати небо, гасити пожежі, перекидати туди ресурси, які потрібні були б на фронті. Тут може виникнути питання, якщо все так різко погіршується, може це вильється у якісь відкриті протести населення? Та, на жаль, Крим – це не вільний простір, де люди можуть просто вийти на площу. Дуже важливо відзначити, що Крим, починаючи з 2014 року, є великою військовою базою з великою кількістю російського військового контингенту, а в тому числі різних правоохоронних органів, таких як ФСБ, Центр протидії екстремізму і так далі. І відповідно це така собі сіра зона, де панує територія безправ'я, де неможливі акції протесту публічні. Так? І умовно, якщо людина не погоджується з війною або не підтримує Росію, не підтримує окупаційний режим, якщо вона намалювала там якийсь прапорець жовтого блакитного кольору або там дозволила собі проспівати українську пісню, за це її або штрафували, або це потім перекваліфіковували на кримінальну справу. Російський міф про спокійний курортний Крим без війни руйнується. Бо якщо півострів окупували і перетворили на військову базу, колись війна прийде не лише на аеродроми і склади, а й у повсякденне життя людей. І відповідальність за це має нести той, хто цю базу там створив. Люди навряд чи вийдуть на вулиці, але це скоріше означає страх, контроль і розуміння, що будь-яке публічне слово може закінчитися справою в окупаційному суді. Попри це, українські громадяни в Криму мають знати, що всі удари спрямовані виключно проти російської військової машини, а не проти них. Впевнена, що ця ситуація, коли Україна, ще раз скажу, що роблячи конкретні, дуже точкові, дуже філігранні, я би сказала, удари по інфраструктурі нафтогазовій, по інфраструктурі всій військовій, по інфраструктурі, яка забезпечує, власне, транспортування техніки живої сили країни-агресора, вони завдають таких ударів, а не по цивільній інфраструктурі. Да, звісно, що цивільне населення в тому числі є певним заручником ситуації, тому що це на них так само відображається, але ключове, ми маємо пояснювати, що не Україна в цьому винна, а навпаки Україна хоче зберегти максимально наше українське цивільне населення, і лише звільненням території півострову ми можемо забезпечити максимальну можливість для розвитку цієї території. У складі Росії він ніколи не виживе. Якщо стільки всього відбувається в Криму, чи побачимо ми різке послаблення усього фронту? На жаль, кілька проблем з постачанням не позбавляють Росію можливості наступати, але це може сповільнити її темпи і масштаби. Ми знаємо про проблеми з мобілізацією в Росії. Зараз бачимо, що в Пензі відбувається. Ми знаємо про проблеми з логістикою в Росії. Бачимо, що відбувається в Криму. І хотів би наголосити, що те, що зараз відбувається в Криму, в Донецькій області, наприклад, окупованій нашій, там це ще рік назад відбувалося. І ці всі проблеми накладаються одна на одну. І тим не менш, коли питаєш представників бойових бригад, як в них там на лінії зіткнення, вони кажуть, ми нічого не знаємо, от як рік назад наступали, от так і наступають. От прямо в тій самій кількості ми можемо тільки судити по тенденціям. Тенденції такі. Другий місяць поспіль росіяни впираються рогом і нікуди не йдуть і не можуть нічого досягти. На сьогоднішній день єдина точка, от уявіть собі, 1200 кілометрів фронту, єдина точка, де є хоч якісь успіхи, це місто Константинівка. Більше реального успіху у росіян немає. Тобто фронт залишається важким, але це не те саме, що оперативний прорив. Захопити окрему посадку, село або пройти кілька кілометрів – це тактичний результат. Для справжнього прориву треба ввести резерви, розвинути наступ вглиб, порушити українську логістику, управління і всю систему оборони.
Зараз Росія цього не демонструє. Костянтинівка – важлива ціль, бо вона відкриває шлях на Дружківку, а далі на Слов'янськ і Краматорськ. Саме тому Росія зосереджує там стільки сил. Але між її політичними планами і реальним темпом наступу залишається велика дистанція. Ми всі чули наратив Кремля, що до кінця весни вони візьмуть Донбас. В результаті жодного міста не взяли. Потім перекочувало це плавно до кінця літа. Зараз ми розуміємо, що до кінця літа, навіть якщо вони дожмуть Константинівку, для них це буде манна небесна. То їм для того, щоб взяти повноцінне місто, хоча б з населенням довоєнним в 50 тисяч, їм необхідно мінімум 1,5 року. Тобто, якщо вони беруть Константинівку, наступка на Дружківка. Раніше, ніж 2028 рік, в принципі, можна навіть не мріяти. З такими темпами наступу тоді куди вони взагалі йдуть? Коли ми говоримо про Крим, особливо важливий південний напрямок. Але щодо можливих українських дій біля Гуляйполя, Оріхова чи Степногірська варто бути обережними. Відкритої інформації недостатньо, а малювати на карті прориви, яких ми поки не бачимо, точно не треба. До того ж, так звана лінія Суровікіна нікуди не зникла. Нагадаємо, що так називають велику систему російських укріплень на окупованому півдні. Її збудували переважно наприкінці 2022 та у 2023-му. Це кілька рівнів мінних полів, траншей, протитанкових ровів і опорних пунктів, які мали зупинити український рух до Азовського моря і перерізання сухопутного коридору в Крим. Тобто це не один окоп, який можна перейти. Український контрнаступ 2023-го показав, наскільки складно проривати таку оборону без переваги в повітрі, достатньої кількості інженерної техніки і можливості швидко розвивати успіх. Тому сенс нашого тиску на півдні зараз може бути не в тому, щоб умовно завтра прориватися до Азовського моря. Це буде шанс зробити російську оборону дедалі складнішою для утримання. Сама лінія може залишатися на карті. Але чи зможе Росія підвозити туди пальне і боєприпаси, ремонтувати техніку, проводити ротації і всім цим управляти? Саме тут Крим, Херсонщина, Запоріжжя і сухопутний коридор починають працювати як одна система. І саме по здатності Росії підтримувати цю систему зараз б'є Україна. Це не означає, що фронт завтра посиплеться, а Крим буде звільнений автоматично. І також не означає, що Росія вже втратила здатність наступати. Україна цілеспрямовано працює над тим, щоб російський наступ був дорожчим, повільнішим і менш керованим. Є ще й політичний ефект. Україна показує союзникам, що здатна переносити війну в російський тил і перетворювати Крим на логістичний тягар. А отже, подальша допомога Україні може давати конкретний результат. Цю логіку Україна вже проговорює не тільки на рівні військових експертів чи аналітики. Вона звучить і на рівні президента. Насамперед, це, звісно, важливо для українців в Криму. Вони живуть в інформаційному вакуумі і не мають безліч каналів з інформацією. Тож важлива комунікація з ними через перших осіб держави, бо ці звернення до них доходять. Хай іноді через пропагандистські ЗМІ, які їх тиражують в своїх цілях. Наші люди на тимчасово окупованій території, думаю, вірно все розуміють. На півдні нашої країни, в Криму, на Донеччині та Луганщині ми не дозволяємо Росії використовувати наші землі як інструмент затягування війни і на перетворення окупації на безкінечну. Наша операція, зокрема щодо Криму, чітко прорахована. І те, як операція триває, абсолютно доводить. Якщо саме те, про що ми говорили з партнерами в рамках G7, у України з'явиться, і це залежить від рішення партнерів. Ми оперативно забезпечимо умови, коли Росія буде змушена обрати мир. Тобто на рівні державної комунікації Крим не окрема історія, а частина ширшого тиску на Росію. Але важлива не тільки військова логіка, а й людська. Бо українці в Криму в основному живуть в дуже обмеженому інформаційному полі. І їм потрібно чути, що Україна говорить не лише про територію, а й про людей. Знаєте, я дуже часто чую тезу про те, що
Ну, вони там самі хотіли, от хай самі тепер з цим розбираються. Мені здається, дуже це неправильна теза, тому що варто сприймати українських громадян на території півострову як наших громадян, комунікувати з ними і говорити, що ми в будь-якому випадку за територію боремось і боремось за людей, які там проживають. Ці люди, які стали колаборантами, які пішли у так звану окупаційну владу, пішли воювати на боці Російської Федерації, повірте, вони будуть однозначно притягнені до відповідальності. Так українські військові просять українців в Криму берегти себе і дочекатись звільнення. Усе це звучить обнадійливо. Для того, щоб наступати, Росії, крім бажання і піхоти, потрібне пальне, дрони, зброя, боєприпаси, зв'язок, транспорт. А ще здатність швидко підвозити усе це вперед. А якщо тил працює повільніше, наступ теж сповільнюється і дорожчає. І тут дуже легко впасти в надмірний оптимізм. Мовляв, ще трохи росіяни зупиняться, підуть додому і війна закінчиться ніби як сама собою. Ех, якби саме так все й працювало. Якщо в Криму немає бензину на звичайній заправці, це ще не означає, що завтра без пального залишаться російські танки. Військові отримуватимуть ресурс першими, власне, саме тому цивільним його й перестають продавати. Тому головна цінність українських ударів в тому, що Росії стає важче забезпечувати війська, перекидати резерви, пальне, боєприпаси і техніку. Але є кілька аргументів, щоб зарано не радіти. Не для того, щоб нам всім разом лягати в помиральну яму, а щоб не втрачати зв'язок із реальністю. По-перше, прогноз «Росія скоро посиплеться» має, скажімо так, не найкращу репутацію. Ми чуємо його з 2022-го. Спочатку багато хто очікував, що санкції швидко зламають російську економіку. Але цього не сталося. З нею справді все далеко не чудово. Війна стає дорожчою, накопичуються кадрові, бюджетні і технологічні проблеми. Але російська економіка продовжує якось триматися і годувати війну. Після величезних втрат 2022-2023 років Росія нібито мала втратити здатність наступати, але вона продовжує наступати і в 2026-му. У 2024-2025 роках могло здаватися, що втрати стануть політично нестерпними вже для самого російського суспільства, але Росія навчилася їх поглинати. Грошима, пропагандою, репресіями, контрактами, байдужістю більшості і готовністю відправляти на війну все нових людей. Російські ресурси не нескінченні, але між Росія виснажується і Росія ось-ось розвалиться ще дуже багато всього. Другий аргумент – проблеми Росії ще не дорівнюють українській готовності до деокупації. І ізоляція півострова – це точно не те саме, що деокупація. Не треба чекати зараз десанту морських піхотинців чи повітряного десанту в Крим, і що хтось буде зараз штурмувати там військові бази, аеродроми і робити таку одномоментну операцію по деокупації. Це операція вдовгу. Я хочу нагадати, от зараз всі кричать «Крим, Крим», ой, там нема палива, там нема світла. Добре, але я хочу нагадати нашим глядачам, що в Донецьку нема світла і палива вже рік. Вся територія України, яка окупована росіянами, вона зараз там гуманітарна катастрофа. З шахтами, з паливом, з водою, зі світлом. Просто що на окупованих територіях України там росіяни всім нашим людям рти позатикали, на жаль, і немає об'єктивного контролю. Добре, що у нас є такі спроможності, але не варто чекати, що всередині літа хтось підніме там прапор України в Сімферополі і скажуть, ну давайте все погралися, давайте приїжджайте, повертаємось в Україну. Ну так це не працює. Задача номер 1 для України зараз – зупинити російське просування на фронті. І ця задача ще не виконана. Росіяни рухаються повільно, не отримують оперативного прориву, але, як ми вже казали, просування все одно є. Тому послідовність має бути така – стабілізувати фронт, ще більше виснажити противника і порушити його логістику, накопичити власні сили. І лише після цього говорити про майбутні операції зі звільнення.
Третій аргумент – Росія адаптується. Вона вчиться розосереджувати склади, змінювати маршрути, маскувати техніку, будувати укриття і посилювати РЕБ. Тобто будь-яка українська перевага може виявитись тимчасовою, якщо її не розвивати швидше, ніж Росія знаходить рішення, чим відповісти. Звісно, кожен із цих способів адаптації теж має свою ціну. Ефект українських ударів не вдасться скасувати чи ігнорувати, але тиск потрібно підтримувати постійно. 100% росіяни будуть намагатися зробити якісь протидії. На сьогоднішній день стосовно дрона Hornet, який саме він є основним кошмаром російських фур на трасах новоазовських і кримських. Росіяни, як ми бачимо, вони те, що транслюють, вони щиро вірять в те, що джихад-мобілі можуть захистити ці фури. Час покаже, чи праві вони, чи ні, але на даному етапі можу 100% сказати, що росіяни нам програють технологічно. Це просто факт, який ми маємо прийняти. Зараз у них немає системної відповіді на нашу системну атаку. Це наш плюс, це те, що дає результат, системність і постійність. Зараз росіяни не можуть похвастатися нічим, але я не виключаю той факт, що вони придумають якусь протидію. Якщо вони придумають якусь антидронову систему, дрон-перехоплювач, і для того, щоб системно ефективно його впровадити, їм треба буде робити це якось через свої сили СБС, які вони намагаються створити, або через якісь підрозділи типу Рубікон, Судний день, і ці підрозділи відкотяться з тактичного рівня в глибину для того, щоб захищати свої фури з паливом, і не будуть кошмарити наші СБС, наші підрозділи БПЛА, це вже буде перемога. Четвертий аргумент – Крим важливий, але він не єдине джерело постачання російського фронту. Росія роками будувала альтернативну логістику через окуповані Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Вона може перекидати частину вантажів іншими маршрутами, розбивати великі партії на менші і використовувати автомобільний транспорт замість залізниці. Це складніше, але все одно працює. До того ж, щоб продовжувати свої спроби просунутись, Росії не обов'язково організовувати великі танкові прориви. Вона може й далі використовувати малі піхотні групи, дрони, авіабомби і поступово тиснути на окремих ділянках. Тобто навіть серйозні проблеми в Криму не обов'язково одразу проявляться на карті фронту. Спочатку російській армії доведеться витрачати більше часу і ресурсів. Десь зменшиться інтенсивність атак, десь стане складніше підвозити боєприпаси, пальне або резерви. Удари по Криму дають Україні шанс змінити динаміку війни, послабити можливості Росії на півдні і створити умови для подальших українських дій. Але шанс – це ще не 100% гарантія. Тому далі варто говорити не про один красивий прогноз, а про можливі сценарії. Що буде, якщо Росія почне виснажуватись швидше? Що змінить нова мобілізація? Що буде, якщо війна зависне в повільному виснаженні? Звісно, ми не знаємо, як виглядатиме фронт через півроку, наскільки далеко зайде ізоляція Криму, чи посилять партнери України військову допомогу та санкції, що можуть вигадати росіяни. Хто 3 місяці назад, взагалі, яка адекватна людина могла сказати блокада Криму? Не було такого наративу. Ці два слова разом в одному реченні не були, в принципі, на протязі років. Тобто ще 3 місяці назад ніхто навіть не мріяв про це. 3 місяці назад був лютий місяць, мінус 20, і всі були в паніці, що росіяни пхнуть і щось їх нічого не зупиняє. А тут вже літо прийшло, блокада Криму. Що буде далі? Ми маємо дивитися, ми маємо вивчати реакцію росіян. Тому замість ворожіння на кавовій гущі краще розглянемо кілька можливих сценаріїв. Вони не обов'язково виключають один одного. Росія може одночасно втрачати більше ресурсів, готувати мобілізацію і говорити про переговори. А на різних ділянках фронту ситуація може розвиватись зовсім по-різному. Почнемо з більш-менш прийнятного для України сценарію. Росія не може захопити Констянтинівку. Або може, але витрачає на це стільки сил, що Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ вже їм не подужати. Україна утримує фронт на Донеччині. Одночасно російський тил залишається під ударами.
В Криму не вдається повністю подолати паливну кризу. Україна продовжує бити по мостах, залізниці, портах, складах, підстанціях і нафтобазах. Росія ремонтує щось одне, а в цей час вже руйнується інше. ППО перекидають на захист Криму, але тоді оголюються НПЗ і військові об'єкти в інших регіонах. Якщо до цього додати нові санкції, проблеми з експортом нафти і більше західної зброї для України, війна стає для Росії дуже дорогою. Ще й бажаного результату на фронті немає. Російське керівництво навряд чи визнає поразку. Скоріше почне шукати спосіб зупинити війну там, де вона є. Будь-який провал можна назвати жестом доброї волі чи успішним виконанням цілей так званої СВО. Тоді Кремль почне частіше говорити про переговори. При тому, що нових великих перемог, якими можна було б підкріпити свої вимоги, на фронті у росіян не буде. Звісно, на справедливий мир Росія навряд чи погодиться. І так само мало ймовірно, що вона відмовиться від планів знищити Україну. Але її переговорна позиція буде слабшою, ніж після великого прориву чи захоплення нових міст. Тобто кримська кампанія в цьому випадку допомагає позбавити Росію впевненості, що час грає виключно на її боці. Інший сценарій – мобілізація в Росії. Він стане реальнішим, якщо добровільний набір перестане покривати російські втрати. Грубо кажучи, якщо закінчуються люди, готові продати своє життя за 2 мільйони рублів, зовсім не факт, що за 5 мільйонів раптом з'явиться нова нескінчена черга. Саме тому Росія поступово підводить населення до нових мобілізаційних заходів. Але зовсім не обов'язково, що Путін вийде до росіян і скаже «ми оголошуємо нову мобілізацію». Досвід 2022-го показав Кремлю, що це слово викликає в населення стрімке бажання терміново кудись поїхати, бажано подалі від Росії. Тому мобілізацію можуть назвати розширенням резерву, новими контрактами особливого періоду, добровольчим набором, посиленням захисту прикордоння. Пропаганда тим часом буде все гучніше кричати про екзистенційну загрозу, від якої захищається Росія. Для України це небезпечний сценарій, адже навіть погано підготовлену піхоту Росія може використовувати для поповнення втрат і продовження штурмів. Мобілізація може дати Кремлю ще трохи часу і підтримувати війну на виснаження. У той же час вона створить нові проблеми і всередині самої Росії. З економіки заберуть ще сотні тисяч людей. Їм доведеться платити, навчати, утримувати більшу армію. А війна нарешті дійде туди, де досі успішно вдавали, що їх усе це не стосується. Третій сценарій неприємний і водночас один із найбільш реалістичних. Нічого остаточно не ламається, лінія фронту рухається дуже повільно. Українські удари по Криму, НПЗ і російському тилу залишаються болючими, але нічого глобального не вирішують. Росія ремонтує пошкоджене, змінює маршрути і продовжує наступати. Хоч кожен наступний крок дається їй важче і дорожче. Західні партнери допомагають Україні, але зброї або не вистачає, або вона надходить пізніше, ніж потрібно. Санкції працюють, але не обвалюють російську економіку. Кожна сторона намагається покращити свою позицію на полі бою, але сил для великого перелому немає. Переговори то починаються, то знову зупиняються. Ми підходимо до 5-ї річниці повномасштабного вторгнення. У такій війні головне питання звучить тривожно. Хто довше витримає? Є іще один сценарій. Уявімо, що на окремій ділянці система постачання РФ може не витримати. Ні, російська оборона не розсиплеться одразу від Херсонщини до Донеччини. Але кілька важливих маршрутів одночасно опиняться під постійними ударами. Пальне доведеться підвозити здалеку, а ППО буде перевантажена. Окрема вантажівка ще може проїхати, а невелика група піхоти так само може дістатись позицій. Але постійно забезпечувати велике угруповання всім необхідним, зокрема їжею, водою, запчастинами, медикаментами, стає все складніше. Якщо уся ця система починає давати збій, російському командуванню доведеться обирати – залишати війська на ділянці з дедалі гіршим постачанням або відводити їх туди, де логістику ще можна підтримувати. Це не обов'язково виглядатиме як великий український прорив із красивими стрілками на карті. Спочатку Росія може просто різко скоротити кількість атак, почати вивозити важливе обладнання, перенести штаби, склади і ППО ще далі від фронту.
а потім відступити з кількох позицій або згорнути активність на цілому напрямку. У такому разі окупаційна адміністрація почне евакуйовувати людей і документи, військове обладнання. Ключові дороги і залізниця будуть закриватись регулярно, а російські воєнкори раптом перестануть розповідати про близьку перемогу і почнуть панічно питати, де логістика і хто все це допустив. Такий обвал не означатиме миттєвого звільнення Криму чи інших окупованих територій, але він може створити вікно можливостей, коли нові українські удари швидші, ніж російське відновлення. І тоді важливо, щоб Україна змогла вчасно цим скористатись. І окремо для наших людей в Криму, які, можливо, якимось чином зможуть нас подивитись або почують через своїх рідних. Передайте їм, що важливо не панікувати, але й не вдавати, ніби все добре. Шукати альтернативні джерела інформації. Я знаю, що українські громадяни в Криму використовують активно VPN-сервіси, тому продовжуйте їх використовувати, шукайте на українських ресурсах або українських діячів, або ще будь-які телеграм-канали, де ви можете прочитати об'єктивну інформацію. Не розраховуйте на кнопку телевізійну на території півострова, бо ви не почуєте там об'єктивної інформації, тобто отримаєте інформацію з різних абсолютно джерел. Підтримуйте своїх рідних, особливо тих, які старшого віку, бо зрозуміло, що вони переносять там якісь складні ситуації набагато складніше, аніж там більш молоде покоління. Як порада переміщатися вглиб Криму, дуже важливо відселятися за можливості від різних військових об'єктів або об'єктів, які носять військовий характер, або там паливно-енергетичного комплексу стосуються, або різні ТЕС і так далі, або від військових баз безпосередньо, де військові знаходяться. Закуповуйте продукти харчування, закуповуйте ліки, бо ситуація в Криму навряд чи найближчий час стане легшою. Скоріш за все, українські Збройні Сили будуть продовжувати операцію по фактично обмеженню військового потенціалу Росії на території півострову. Тому розраховуйте на свої, в першу чергу, сили, бо розраховувати на Росію і на окупаційну владу не можна. Для нас головне, що Крим – це не тільки мости, склади, порти, ППО і паливо. Там живуть українські громадяни. Хтось просто намагається вижити, а хтось чекає Україну, навіть якщо не може говорити про це вголос. Ми вирішили поговорити в нашому відео про Крим не тому, що завтра там обов'язково почнеться деокупація. Уся ця історія показує, як Україна зараз намагається змінити логіку війни, про що колись буде написано у підручниках жирним шрифтом. Ми не йдемо туди, де Росія найсильніша, а б'ємо по дуже конкретних речах, на яких тримається російська сила. По пальному, мостах, портах, залізниці, складах, ППО, електриці і маршрутах постачання. Росіяни дуже хотіли бачити Крим своєю багатофункціональною перлиною, і військовою базою, і курортом, де тихо, назавжди Росія і ніякої війни. Єдине, чого хочемо ми – повернути своє, хай шлях до цього довгий і складний. Росія ще має ресурси і неодмінно спробує придумати щось нове, але в неї вже зараз не виходить просто тиснути масою. Російська військова машина стоїть, але вже хитається від ударів українських дронів. Та як ми вже казали, Крим для нас – це не тільки мости, склади, порти, ППО і паливо. Це наші люди, українські громадяни, які роками живуть в окупації, під тиском, у страху, в інформаційній ізоляції, але не обов'язково в байдужості. Повірте, дуже велика частина людей, особливо, наприклад, зокрема, і серед кримських татар, дійсно радіють цим всім діям, які відбуваються на території півострову. Вони це сприймають як, якщо не як операцію по деокупації, але вони сприймають це як боротьбу за Крим, боротьбу за українських людей. І там я з багатьма людьми на території півострова спілкуюся, і повірте,
думки, хоч вони і різняться, але все ж таки я бачу більше позитивних відгуків, аніж негативних. Той негативний відгук, який ми бачимо, це здебільшого від людей, які приїхали незаконно, проживають на території півострова. Їх ми точно в Криму не тримаємо, тому поки в них ще якісь є можливості, ще Керченський міст працює, будь ласка, на вихід з Криму. Крим – це не острів Росії. Це частина України, яку Україна не забула. Дякуємо, що додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поділитись відео зі своїми друзями. І, звісно, підпишіться на канал, якщо досі не підписані. До зустрічі!